Вітаю! Новини на відкритому. У студії працюватиму для вас я, Юлія Демченко, і про події вівторка. Дізнайтеся вже просто зараз. Працюватиме й далі. Мережа магазинів «Спортмайстер», яка потрапила до санкційного списку РНБО, продовжить роботу на території України. Сучасний, яскравий, енергоефективний. Дитячий садок, збудований на Дніпропетровщині, номінували на престижну премію Європейського Союзу. «Укрпошта» випустила художні марки, присвячені пам'яті Небесної Сотні. Поштова наліпка увійшла до серії «Нагороди України». Бадмінтоністи Дніпропетровщини зібрали найвищі нагороди на Кубку України. Привезли 4 золоті, 1 срібну та 9 бронзових медалей. І тепер про це та інше більш детально. Ще 267 мешканців Дніпропетровщини подолали коронавірус. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Лідируючі позиції не покидають Дніпро, Кам'янське та Кривий Ріг. Загалом в Україні діагностували ще 4182 нових хворих. Вже від 24 лютого в Україні почне діяти адаптивний карантин і нові послаблені обмеження. Регіони України поділять на 4 зони – зелену, жовту, помаранчеву та червону, в залежності від епідситуації. Жовтий зараз базовий для усієї країни. Всі інші якби заборони, які діяли, вони продовжують діяти на території країни і в тому числі і області, а це те, що, наприклад, перевезення у громадському транспорті повинно бути лише по кількості місць для сидіння пасажирів. Це те, що під забороною залишаються проведення дискотек, розважальних заходів. В Україну прибула перша партія вакцин проти COVID-19. Півмільйона доз від компанії індійського виробника AstraZeneca вже розвантажили та розмитнили. Наразі вони на складі у столиці. За словами головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка, препарат почнуть розвозити по регіонах вранці 24 лютого. Маршрут прокладали таким чином, аби першими отримали медикаменти Житомирська, Київська, Чернігівська, Черкаська, Полтавська та Вінницька області. До інших регіонів вакцина прибуде або ввечері цього ж дня, або вранці наступного. Щеплення робитимуть після доставки вантажу. Першими вакцину випробують медики. Мобільні групи, які є в кожній з областей, беруть вакцину на обласному складі і виїжджають в заклад охорони здоров'я, який надає допомогу хворим з коронавірусною хворобою. Разом з вакциною буде доставлені шприци для ін'єкцій і бокси безпечної утилізації шприців, а також роздаткові матеріали, які це інформована згода про проведення щеплення і агітаційні матеріали. Два з половиною мільярда гривень на інфраструктуру. В обласній адміністрації подали зміни до бюджету області на 2021 рік. Всього планують відновити або збудувати з нуля понад сотню шкіл, дитсадків, лікарень, стадіонів, доріг та водоводів. Більшість інфраструктурних об'єктів – частина президентської програми «Велике будівництво». Тепер пропозицію мають розглянути депутати обласної ради на найближчій сесії 26 лютого. Розпочинаємо роботу по всіх об'єктах. Тобто медицина – це першочергова, так, тим паче в теперішніх умовах. Працюємо, 19 об'єктів реконструються, до кінця року вже буде зроблено, і 24 лікарні будуть осучаснені. Потім школи потрібно робити, так, робимо. Дитячі садки, 11 відбудовуємо, два з них відбудовуємо з нуля. Я ж кажу, проєкт був розпочатий ще у 2018 році, ну, два роки не рухався, от зараз ми починаємо далі. Та старий Кодак і Покров. Реорганізація триває. Стати краще за гроші НСЗУ є можливість у медичних закладів Дніпра. На базі кількох великих лікарень міські депутати вирішили створити потужні медичні осередки, де було б все необхідне для діагностики та лікування. У четвертій лікарні, яку об'єднають з восьмою, реорганізацію схвалили та підтримали. Як зміни сприйняли в шостій лікарні та з якими медичними закладами її об'єднають? Далі в сюжеті. Это лазерные ареаторы, которые, я говорю, которые приобретен по последней реформе.
аппарат УЗИ, который интероперационным пациент под этим под контролем этого аппарата выполняет манипуляции. Помпа для местной анестезии. Все за последнее время. Четверта лікарня Дніпра та шоста – два приклади того, як по-різному у Дніпрі впроваджується медична реформа. У четвертій вже зараз хизуються здобутками, демонструють новітні обладнання, медикаменти. Коштів від НСЗУ, кажуть, на усе вистачає. Коли приєднають восьму лікарню, запевняють, матимуть ще більше можливостей. Це медикаментозне забезпечення, це розходні матеріали, це забезпечення операційних, це обладнання, звісно, ну і заробітна плата. Тому що заробітна плата в медицинських працівників четвертій больнице однозначно повисилась, і от по итогам года 20-го ровно в два рази ми увеличили. А у до шостої міської лікарні незабаром мають приєднати аж дві – 11-ту та 9-ту. Директор медзакладу розповідає, зараз законтрактували в НСЗУ 25 пакетів послуг – від терапевтичних до хірургічних та травматологічних. Однак грошей від НСЗУ зараз не так вже і багато. Протягом останніх 9 місяців отримали на усе 68 мільйонів. Про те, що заклад за цей час осучаснився, поки не видно не зовсім. Денег хочется всегда, всегда больше. Хватает на покрытие фонда заработной платы, 100% закупку медикаментов по НЗСУшному списку. При об'єднанні медзакладів Дніпра фахівців не звільнятимуть. Працюватимуть вони у колишніх приміщеннях. Об'єднають хіба що два відділення – ревматологічне та кардіологічне. Придбають комп'ютерний томограф. У нас зміниться кількість в більшу сторону вузьких спеціалістів, тому що зараз у нас некоторих, допустим, несмотря на те, що ми велике відділення і представлені практично всі спеціалісти, але є ті, яких у нас немає. Наприклад, той же ревматолог або той же алерголог. Чи зможуть побачити переваги медичної реформи пацієнти шостої лікарні Дніпра, залежить від управлінських якостей керівництва. Адже якщо одні заклади демонструють позитивний приклад, то використати їхній досвід та вдосконалитись завжди є можливість в інших. Загалом у Дніпрі планують створити 4 медичні осередки для дорослих на базі 4-ї, 6-ї, 16-ї та лікарні швидкої допомоги. Та одну для малечі на базі 6-ї дитячої. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасний, яскравий, енергоефективний. Дитсадок, збудований на Дніпропетровщині, номінували на престижну премію Європейського Союзу. У двоповерховій будівлі проєктувальники поєднали цікаві архітектурні рішення та новітні технології. Загалом в Україні відібрали 13 будівель із родзинками. Обухівський дитсадок – один з них. Тож тепер заклад, у якому навчається понад сотня малюків, побореться за архітектурну першість з будівлями із 41 країни світу. 5 фіналістів визначать протягом року. Оригінальний та унікальний. Автор проєкту дитячого садочка в Обухівці – місцевий архітектор. Олексій Валентіров продумав усе до дрібниць. Наприклад, ось ці панорамні вікна від підлоги до стелі не лише створюють ефект життя на галявині, а й роблять будівлю енергоефективною. Насамперед, завдяки втіленню ідеї – орієнтація за сонцем. Через огромні стеклопакети ми буквально запускаємо сонце внутрь помещения в зимнее время. Таким образом, здесь всегда тепло и наповнено сонячною енергією помещения, и в ньому радостно и комфортно. Перший в Обухівці дитсадок звели з нуля у 2018 році. До цього батьки з дітьми викручувалися, як могли. Будували його майже рік і витратили практично 60 мільйонів гривень. Зараз у затишному та сучасному середовищі виховується 115 малюків. Дуже багато було звернень від молодих батьків. І коли ми зробили статистику, майже 15 тисяч місць дітей, які не могли потрапляти по програмі до державного забезпечення дитячими садочками. І тому ми на цьому зробили такий великий акцент, і це був один із пріоритетних напрямків. На Дніпропетровщині втілили чимало унікальних будівельних проєктів, але саме дитсадок в Обухівці, збудований на пустирі 3 роки тому, здобув славу найсучаснішого та унікального в Україні. Для гармонійного розвитку дітей тут є все – від світлих та просторих приміщень до технічного оснащення кожного. В кожній групі у нас є смарт-телевізор, музичний центр. В кожній групі в буфетні встановлені посудомийні машини. У нас дуже гарна спортивна зала, в якій є скалодром – це наша гордість. І все необхідне обладнання для фізичного розвитку дитини.
дошкільники поєднали у двоповерховій будівлі дитсадка оригінальні архітектурні рішення та новітні технології. На даху – сонячні батареї, поряд – власна котельна на альтернативному паливі. Всередині – опен-спейс-кабінети, а на стінах можна малювати. Дитячі кімнати дивляться вітражами на південь. Від перегріву їх захищають навіси на фасаді. Тож влітку тут прохолодно, а взимку – тепло. Де все новеньке, де все гарненьке, в міру яскраве, контраст яскравого і білого також, що не шкодить навіть зору і емоційному стану. У спальнях білі стелі з намальованими овечками навіть. Як навіть казалось би так по-дитячому, але перед сном діти їх рахують. А тепер обухівський дитсадок побореться ще й за престижну премію Євросоюзу в галузі архітектури. Для участі в конкурсі проєкт відібрали самі організатори. Основними критеріями стали оригінальні архітектурні рішення та користь для громади. У європейців критерії немножко відрізняються від звичних нам. Тобто вони не розцінюють сугубо естетичну составляющую, вони дивляться на соціальну составляющую, тобто як здання то чи іноє улучшило життя громади чи общества. Цьогоріч за архітектурну премію ЄС змагатимуться майже 450 споруд із 41 країни світу. Україну і серед них обухівський дитсадок представлятимуть 13 будівель із родзинками. П'ятьох фіналістів визначать протягом року. Альона Вітрова, Данила Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Безпека понад усе. У Дніпрі підбили підсумки посилених перевірок будинків для людей похилого віку. Вони тривають вже майже місяць. Причина цього – трагедія у харківському будинку для стареньких. Найпоширенішими порушеннями стали проблеми з евакуацією, сигналізацією та відсутність реєстру соціальних послуг. За цими фактами склали адмінпротоколи. Водночас у громадській раді зазначають, питання безпеки у будинках для літніх людей передусім має лобіюватися на державному рівні. Адже вирішити його на місцевому рівні неможливо через величезну вартість. Загалом у Дніпропетровській області вже перевірили понад півсотні закладів для людей похилого віку. Під час проведення даних закладів було створено 16 мобільних груп, які станом на 22 лютого вже перевірено усі об'єкти. Далі будуть перевірятися дані заклади в межах чинного законодавства, в межах повноважень. Так само проводимо перевірку тої інформації, яку ми напрацювали. Направлено ряд запитів по вже існуючим об'єктам з метою встановлення правильності, а також з метою встановлення правомірності їхньої діяльності. Міська рада не може обіймати все, що можна. Тобто треба для цього і ресурси, і кадрові ресурси, і фінансові. І якщо, наприклад, є, я так думаю, що в міській раді якісь фінанси, то кадри, ну, це проблема. І отут якраз зможуть прийти в рамках виконання соціального замовлення інші організації, які вже мають такий досвід. І головне в цьому, що буде хоч якийсь контроль за тими закладами, які надають такі послуги. Тобто в цьому ми вбачаємо якусь перспективу розвитку цього питання. Все задля безпеки містян. Дніпровські комунальники почали зрубувати та обрізати дерева на вулиці Мандриківській. Місцеві мешканці звернулися на гарячу лінію з проханням омолодити старі та видалити аварійні насадження. Скаржилися на сухості і поліціянти, адже дерева перешкоджали руху транспорту та закривали дорожні знаки. На Мандриківській планують видалити 16 аварійних дерев та омолодити зо три десятки. Звонила на горячую линию и просила, чтобы убрали сухой тополь. А вот эти вот деревья, которые сейчас пилят, мы здесь практически не ходим, особенно в темноте, потому что там деревья страшные. Там ветки такие, что прям склонены, наклонены над проезжей частью. И я так думаю, что надо было это давно сделать. Зелені насадження не повинні перешкоджати дорожньому руху, знакам, взагалі вулична шляхова мережа повинна бути такою, як це в державних стандартах передбачено. Тому ці приписи направляються, і ось сьогодні ми бачимо відповідну реакцію на ці приписи, коли усуваються недоліки, тобто зелені насадження сухостою, які перешкоджали безпеці дорожнього руху.
Відлига в Україні, у Києві. Бурулька травмувала жінку. На столичному Подолі снігова брила з даху прилетіла на голову постраждалі, коли та проходила повз. Жінку у тяжкому стані ушпиталили. Тим часом у Дніпрі комунальні служби вчергове нагадують, коли йдете вулицею, краще не підходити до будівель ближче за 1,5 метри. Варто пам'ятати про найнебезпечніші бурулькові місця – ганки, балкони, водостоки. Повз них слід рухатися якомога швидше. При паркуванні авто також уникати небезпечних місць. Якщо хочете, аби з даху вашого будинку прибрали крижані брили, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Масштабна катастрофа сталася в Ізраїлі. На середземноморське узбережжя викинуло десятки тонн мазуту. За припущенням тамтешньої влади, всьому виною корабель, що затонув від шторму біля ізраїльського узбережжя. Як повідомила влада держави, це найбільша екологічна катастрофа в історії. На очищення забруднених ділянок можуть піти роки. Через витоки пального на берег викинуло сотні мертвих риб, черепах, птахів та навіть китів. Наразі очищенням узбережжя займається тисячі солдатів та волонтерів, а мешканців Ізраїлю просять утриматися від відвідування пляжів. Мить і родина залишилася без даху над головою. Пожежа, що сталася у Діївці на вулиці Писемського, будинок вщент не зруйнувала, але зробила його непридатним для життя. Тож тепер родина, яка тут мешкала, ночує по сусідах. Деталі у наступному сюжеті. Обгорілі колоди, закриті поліетиленом і дошками вікна та неприємний запах згорілих речей – це все, що залишила по собі пожежа, яка сталася на вулиці Писемського в Діївці. Олександр живе тут 15 років. Він на власні очі не бачив, що відбулося у сусідів. Йому розповів син. Каже, рятувальники брали воду з гідранта, що розташований поблизу їхнього будинку. Ніж цистерни, аніж, якщо десь ближайший водойом, вони от приїжджають і заправляються. Тобто точки, я не знаю. Під люком там спеціальний гідрант, тобто магістраль, приспособлена іменно для пожару. А поки ми спілкувалися з сусідами, до згорілого будинку прийшов Владислав. Хлопець разом з молодшим братом, сестрою та бабусею до вчора тут мешкали. Каже, все сталося швидко. Він був на тренуванні, а бабуся через поважний вік, їй 70, не змогла сама впоратися із займанням. Та й помітила його запізно. Вона, виходить, з дітьми була в той половині, коли вже побачила розгорання. Ну, там дим через те вікно, вон, з трамганці. Там почала горіти, і вона хотіла кинути ковер, але у неї не вийшло, тому що вона старенька, ну, а дітей не пустила. До служби порятунку повідомлення про займання на вулиці Писемського надійшло 22 лютого десь о 16:00. 8 рятувальників та 2 пожежні машини боролися з пожежею майже годину. В ДСНС кажуть, загорілося всередині одноповерхового будинку, і полум'я швидко ширилося. Пожежу вони приборкали, але внутрішнє облицювання стін, меблі, побутову техніку та домашні речі вогонь знищив повністю. Ймовірніше за все, справа у старій проводці. На жаль, у багатьох будинках у нас проводка застаріла, електроприбори сучасні, вони мають значну потужність, коли, наприклад, їх вмикають або одночасно, або через якісь причини, пов'язані з перепадами напруги, таке може ставатися. Тому не варто перевантажувати електромережу і не залишати працюючі прибори без нагляду. Пожежа зробила будинок непридатним для життя. Бабуся, розповідає Владислав, сьогодні ночувала в сусідів. Він у товариша, а брат та сестра в рідного батька. Де проведуть наступні ночі, родина поки не знає, але у відчай не впадатимуть. Хлопець каже, зараз він повиносить згорілі речі, позакриває все, що можна, а потім їхня родина почне поступово відновлювати своє житло. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Мережа магазинів «Спортмайстер», яка потрапила до санкційного списку РНБО, продовжить роботу на території України. Про це компанія заявила на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, сингапурська компанія, яка має 99% власності у товаристві «Спортмайстер», з 19 лютого заборонена торговельна діяльність через роботу у мережі у Криму. Впровадженню санкцій передував лист також Служби безпеки України про те, що на території анексованого півострова працюють 5 магазинів «Спортмайстру», 3 крамниці є і у Дніпрі.
Компанія багато років є великим платником податків і з кожним роком збільшує кількість робочих місць на ринку праці України. На даний момент їх близько 1500. Спортмастер Україна працювала і буде продовжувати працювати виключно в правовому полі і немає приводів і підстав для обмеження господарської діяльності. Прецедент включення спортмастеру Пережина ПТЛТД в санкційний список є неаргументованим і безпідставним, що викликає багато питань, відповіді на які поки не можуть дати навіть провідні юристи України. У Дніпрі поліціянти затримали шахрайок, які заволоділи грошима літньої жінки. Під виглядом комунальної служби зловмисники потрапили до оселі 88-річної пенсіонерки та викрали більше ніж 2 тисячі доларів та майже 10 тисяч гривень. Наразі обох жінок затримали за 208 статтею Кримінального кодексу України та повідомили про підозру у скоєнні шахрайства. Їм загрожує штраф або позбавлення волі до 3 років. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники кримінальної поліції Дніпровського районного управління помітили двох жінок біля одного з торгівельних центрів міста Дніпра. Вище вказані жінки слідкували за літньою жінкою. Після чого під приводом комунальної служби попали до помешкання бабусі та повідомили їй про намір зміни грошей на нові. Отримати дані з відеокамер Дніпра віднині простіше. Це можна зробити у кабінеті мешканця на dnieprorada.gov.ua. Там треба вказати дату події, причину та своє ім'я, прізвище. За даними Дніпровської міськради, надавати паперові копії паспорта більше не потрібно. Відповідь з посиланням на відео, яке зберігатиметься 21 день, мають надати протягом 5 робочих днів. У цьому електронному сервісі можна отримати й інші послуги, не виходячи з дому. Можна записати дитину в дитячий садочок, можна подати звернення до міської ради, звернення до контакт-центру міської ради та отримати відповідь повністю онлайн. А також сьогодні ми хочемо проанонсувати нову послугу, яку ми впровадили в кабінет мешканця міста Дніпра. Це спрощена форма подання запиту на отримання інформації з камер ситуаційного спостереження міста Дніпра. Дорога між минулим і майбутнім. Дніпрянам покажуть артефакти, знайдені при будівництві траси Н-31. Експозицію відкриють у будівлі служби автомобільних доріг на Воскресенській, 24, а потім колекцію передадуть до історичного музею імені Дмитра Яворницького. На виставці представлять знахідки від часів кам'яної доби до козацтва, а екскурсії проводитимуть самі археологи. Нагадаємо, будівництво траси Дніпро-Решетилівка розпочалося у 2018 році, її прокладають з нуля. Довжина магістралі на Дніпропетровщині 57 кілометрів, наразі звели вже 28. Серед великої цієї кількості артефактів є дійсно унікальні вироби, які трапляються дуже рідко в археології. У нас є велика кількість бронзових знарядь доби раннього бронзового віку, це 5 тисяч років тому. Ми маємо і знаряддя праці, включаючи ручні жорна і найрізноманітніші сокири. Захід буде проходити з 1 по 5 березня в стінах нашої служби на першому поверсі. Вхід буде вільним. Час – це з 10 ранку до 13 ранку. Вже незабаром прийде весна, а разом з нею – авітаміноз. Холодної пори року організм відчуває дефіцит вітамінів та сонця. Як наслідок – безсоння, апатія, слабкість, знижений імунітет, ломке волосся та нігті. Лікарі кажуть, уникнути авітамінозу допоможе здорове харчування, режим сну та заняття спортом. Введіть у свій раціон якомога більше фруктів та овочів, які багаті на вміст вітаміну А, С і Е. Це саме ті мікроелементи, які створюють умови для підвищення імунітету. Вітамін А у нас знаходиться у помідорах, брокколі та шпинаті. Вітамін С можна знайти у цитрусах та ківі, а вітамін Е в авокадо та мигдалі. «Укрпошта» випустила художні марки, присвячені пам'яті Небесної Сотні. Вони увійшли в серію «Нагороди України», яку в «Укрпошті» почали ще в 1997 році. Зараз в цій серії вже 11 типів поштових наліпок. Бачила їх і наша Дар'я Пшенична.
Аби вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності, «Укрпошта» ввела в обіг нову партію художніх марок. Тираж поштових наліпок – 130 тисяч примірників. Вони мають назву «Орден Героїв Небесної Сотні». Дизайн розробив київський художник Володимир Таран. Загалом на виготовлення марок пішло понад півроку. Не хотілося трагедійності дуже сильної, знаєте, і такого драматургії, дуже якоїсь такої драми швидше. І навіть сам Орден Героїв Небесної Сотні все-таки спонукав, знаєте, небо, ми розуміємо, що це таке, про що мова, тобто трагедія трагедію, але, ну, дійсно, треба пам'ятати про небо. Цей особливий випуск марок створений, аби масштабувати пам'ять героїв не тільки на території України, а й за її межами. Це є поштовими грошами, дійсно, і може придбати як колекціонер свої колекції, так роблять наші українські філателісти, присилають за кордон іноземних філателістів. А також будь-яка людина, яка вшановує героїзм Героїв Небесної Сотні і хоче свою поштову кореспонденцію прикрасити цією поштовою маркою. Нова марка «Орден Героїв Небесної Сотні» доповнює серію «Нагороди України», створену 24 роки тому. За весь час вийшло 11 художніх марок із зображенням найвищих нагород України. Дар'я Пшенична, Олександр Вернегоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі презентували міжнаціональний інтерактивний календар свят та пам'ятних дат. Розробили його працівники Дніпровського музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні. Календар має QR-код, який спрямовує користувача на сайт, де йдеться про свята трьох народів – українців, євреїв та мусульман. Отримати щорічник вже зараз може кожен відвідувач. Такі позиції, українські національні свята і ті християнські свята, які є святкома вихідними днями, тут пам'ятні дні, пов'язані з важливими подіями української історії, єврейські свята і мусульманські свята. Корабля на бал. Щойно дніпровські бадмінтоністи повернулися зі змагань додому, як знову стали до тренувань. З Кубку України у столиці вони привезли найбільшу колекцію медалей. 4 золоті, 1 срібну та 9 бронзових. На цьому зупинятися не збираються, як готуються завойовувати нові нагороди. В'ячеслав Коліш розкаже. Однією із героїн змагань у Києві стала 30-річна дніпровська бадмінтоністка Марія Улітіна. Досвідчена спортсменка на одному диханні пройшла увесь турнірний шлях і у фіналі одиночного розряду у двох партіях здолала суперницю із Харкова. Марія розповідає, найближчим часом націлена завоювати ліцензію на свою вже другу олімпіаду. Я думаю, що в достатньо хорошій формі. Це наглядно показали ігри, це полуфінал і фінал. Мы очень хорошо готовились. Это как был хороший старт для проверки перед чемпионатом Европы. Пока продолжаем дальше. У чоловічій одиночній категорії представники Дніпра посіли всі призові місця. Бронзової медалі удостоївся Іван Друщенко, який у півфіналі поступився своєму одноклубнику і чемпіону змагань Данилу Боснюку. Цей турнір дозволив правильно оцінити свої сили на старті сезону, каже Іван. Вивод з всіх тренувань, які ми проводили на протяжении карантину, на протяжении того моменту, як ми усиленно тренувались, и это вот первый толчок, первый шаг к международным турнирам, посмотреть свои силы, оценить, что в какой-то форме находишься. То есть этот турнир, можно сказать, такая отправная точка для дальнейших виводів. Дві бронзові медалі в активі ще одного дніпрянина Олександра Шмундяка. Він посів третє місце в одиночній і парній категоріях. Проте сам спортсмен стверджує, можна було виступити краще. Два місяці назад, к примеру, виступає в парній категорії, ми виграли чемпіонат України, тому настрой був такий, щоб не ухудшити, скажімо так, свій результат. Вот. Но, к сожалению, в полуфіналі провели виступлення несвойственно своей манере игры, довольно-таки нервно, много ошибок. Наразі наші бадмінтоністи готуються вдома. На майданчику спорткомплексу «Олімпійські резерви» вони зранку до ночі відпрацьовують ігрові компоненти. Тренери кажуть, за місячну перерву між змаганнями гравцям треба набрати оптимальну спортивну форму. А зараз ми до кінця марта вдома тренуємося. Маша виїжджає на турнір на цей відборочний в Польщу. Всі інші тренуються і готуються ціленаправленно вже до чемпіонату Європи.
все-таки домашні турніри, хочеться там виступити. Хорошо. Марія Улітіна – єдина на Дніпропетровщині, хто поїде у березні до Польщі на олімпійський ліцензійний турнір. Усі інші спробують свої сили на чемпіонаті Європи з бадмінтону. Він пройде 27 квітня у Києві. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина готується приймати Кубок України з художньої гімнастики. Це перший масштабний чемпіонат, який пройде в області з початку пандемії. Уже 2 березня до нашого міста приїдуть 250 спортсменок з усіх куточків країни. Оцінюватимуть їх 35 суддів національної та міжнародної категорії. Серед них тренерка української збірної, єдина радянська гімнастка, яка двічі була абсолютною чемпіонкою світу, жінка-легенда Ірина Дерюгіна. Є в цьогорічних змаганнях, кажуть організатори, і неприємна особливість – відсутність вболівальників на глядацьких трибунах. Тож спортсменам залишається підтримувати одна одну, незважаючи на конкуренцію. Дівчата будуть боротись в багатоборстві, в індивідуальних вправах та в групових вправах. Вікова категорія учасниць – це юніорки 13-15 років і сеньорки – це 16+. І вони будуть виборювати звання кандидати в майстри спорту та кандидати та майстри спорту. І на цьому наш випуск завершений. Бажаю вам побільше перемог не лише у спорті, а й в житті. А більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!